Друзі, вітаю вас на каналі Дніпро.М. І вам сподобався формат, і ми вирішили, що нам теж сподобався, звісно. Сьогодні у нас SAP 15DX. Ми його розпакуємо, поговоримо про нього і ще щось вам покажемо. Тож, не будемо тягнути час. Сьогодні без усіляких ASMR штучок-дрючок. Ніж К61 просто. Я не можу, я ним насолоджуюсь. Ще й дротики можна порізати всякі різні. Інструкція. Читати дуже важливо, але поки ми її відкладаємо. І давайте потихеньку дивитися. Так, що оце у нас? Це у нас ремінь. Ну, що я можу сказати? Що оця штучка прям така широкенька, увірена. Тут ще є ось ліпучечка. Певно, щоб складати акуратненько цей ремінь. Отак от, чікс-чікс. Зручно, зручно. Ідемо далі. Кабелі. Кабель маси і електродотримач. Електродотримач іде 3 метри, а маса 2,5. Плюс кабель самого зварювального апарату, до якого ми зараз дійдемо. Це у вас вже такий нормальний обсяг роботи, куди ви можете дістати при підключенні до однієї розетки. Дивимось далі. Паралонка нам не цікава. Це вже сварочний апарат. Перебираємо коробочку. Кабель у нас такий добротний, зроблений з м'якенької гуми. Давайте його розкриємо, подивимось. Так, січення у нас тут 3 на 2,5 мм. Це серйозно. Це ми отак от в стороночку. І давайте пройдемося по самому зварювальному апарату. У нас тут є зручна пластикова рукоятка зверху. Є ось ці вушка для ось цього ременю. Давайте подивимося на нього спереду, що у нас є ось така крутілочка, і вона ж є кнопкою перемикання режимів. Давайте, щоб було більш наглядно, ми його підключимо і покажемо, як це працює. Так, hello пише. Так, бачимо, що тут ампераж так можна регулювати. Мінімальний ампераж у нас виходить 20. Ну і максимальний 150, так як це SAP 15DX. Натискаємо кнопочку і бачимо, що ми можемо регулювати режим ArcForce. Це штука, яка допомагає особливо новачкам, коли вони тільки починають варити, і в цьому режимі налаштовується додатковий імпульс, коли ви робите так чик-чик-чик, тільки починаєте чиркати і там прогрівати електрод. Натискаємо двічі і йдемо до режиму Hot Start. Ця функція дозволяє підвищити струм для того, щоб вам було простіше варити метал, який там з фарбою або з корозією. Звісно, краще зачищати, але якщо вже так сталося, що немає можливості чи ще щось, то саме ця функція Hot Start вам допоможе. І коли ви натискаєте довго, утримуєте, то ви переключаєтеся в увага-увага в режим Lift Tick. А Tick – це вже аргонодугова зварка. І це вже дуже цікаво стає. Але до цього ми повернемося трошечки пізніше. Ну і, звісно, така штука про безпеку – це функція VRD. Така штука, яка знижує робочу напругу зварювального апарату, скажімо так, безпечний для людини до 14 вольт. На що це зроблено? Щоб, якщо ви раптом десь колись випадково собою замкнете ланцюг, то ну, максимум, що ви відчуєте, це таку легесеньку лоскотку. Але я в будь-якому разі не рекомендую це робити. В цілому, всі ці штуки, які ми з вами тільки що проговорили, вони є в усіх зварювальних апаратах Дніпро.М. Фішка цього зварювального апарату в тому, що тут їх можна налаштовувати, а, наприклад, VRD можна взагалі відключати. І тепер переходимо до технічних характеристик. Але для цього мені треба барабанна дробь. Як ви бачите, у нас їх два. SAP 15DX – меншенький братик, і SAP 17DX – старшенький братик. Вони, в принципі, ідентичні. Різниця в них лише в тому, що цей максимальна сила струму 150 ампер, тут 170 ампер, що, в принципі, зрозуміло по назві їх моделі. Ну і візуально цей хлопчина трошечки більший. Ну а так як сила струму у 17-го більше, то тут більші і байонети. Ну і щодо електродів. 15-й працює з електродами від 1,6 до 4 мм, а 17-й від 1,6 до 5 мм. І знову ж таки, навіть по електродам, по товщині електрода ми можемо зрозуміти, набагато товщий метал буде варити саме 17-й. Характеристики характеристиками, це, звісно, все добре, але мені трошечки не вистачило розпаковки, тому давайте зробимо ще таку розбаровку. Нехай буде так. Давайте розбирати 17-й чи 15-й. Викрутка акумуляторна CSD36X. Насправді, дуже крута штука. Один є. Так, а скільки тут їх всього треба? Певно, і ці треба знімати, не?
скажу, навіть зриваю болтички, так, це ми приберемо, щоб нам не заважало. І магія монтажу. І всі 10 гвинтиків лежать на столі. І що ми робимо? Саш, треба поставити сюди якусь романтичну музику. І що ми бачимо? Що тут ще 2 гвинтика. Так. Що ми тут бачимо? Я не прям то, щоб великий експерт по зваркам, я в цілому дивлюсь сюди і бачу прикольну медну штуку. Прикольно, що ця штука така медна, яка передає струм на електроди і на електродтримач і на масу, така потужна. Але, що я можу сказати? Перше враження, яке призводить, це клас, акуратно, дуже красивенько все зроблено. На всіх контактах є термоусадка. Ця штука добре пролачена. Тут все добре залито, що ще захищено додатково таким, не знаю, певно це герметик. Не знаю, все клас, все дуже акуратно і красиво зроблено. Але я впевнений, що серед вас є люди, які подивляться сюди і зрозуміють більше, ніж я. А що ще, я точно знаю, що охолодження – це дуже і дуже важлива штука. І що я тут бачу? 2 величезних таких пасивних радіатора охолодження і доволі немаленький, наскільки було місця там всередині, вентилятор в задній частині для допомоги охолодження пасивному охолодженню. Перепрошую за тавтологію, але є як є. Ось тут ми можемо бачити датчик перегріву. Він на термопасточці, судячи з усього. Судячи з того, що вона мажеться, да, це термопаста. Він на термопасті сидить на радіаторі пасивного охолодження. Я сподіваюся, правильно це називаю. Ви мене поправите в коментарях, якщо що. І це топ. Якраз коли він перегрівається, він дає сигнал сюди, платку, що, дружище, треба відпочити трошки, треба охолонути. І все. І ще, знову ж таки, те, що я помітив тут, вмикаючи-вимикаючи його під час зйомки, це те, що коли ви його вимикаєте, там кнопочку на нолі, він ще деякий час проганяє вентилятор, жужжить, щоб загнати холодне повітря всередину, щоб ще трошечки остило. І це, знаєте, як такий, як турботаймер на машинах. Дуже прикольна штука. Друзі, ще дуже важливо не забувати про техніку безпеки роботи зі зварювальними апаратами. Я це вже не буду збирати, вже після відео закінчимо знімати, потім зберу. Що я хочу сказати? Що дуже важливо, щоб ваша мережа була готова до того, щоб в ній працював споживач 7 кВт. І це, до речі, стосується не тільки цих зварювальних апаратів, а в цілому всіх. Я, певно, і не бачив зварювальних апаратів. Може, тільки SAP 14D Mini, який споживає менше 5 кВт. З дротами у вас вдома все має бути добре. Або хоча б нормально, якщо ми говоримо про дачу чи гараж. Але, знову ж таки, про ампераж. Якщо говорити конкретно про ці сварки, то максимальна сила струму, яку вони споживають, це у маленькому 30, у великому 32,1 ампера. Тобто ми маємо розуміти, що підключати маленький треба до 32 амперного автомату, та й великий, певно, теж до 32 амперного, але тут максимум вказаний 32,1 ампера. Коротше, треба, щоб було не менше, чим максимальний струм, який споживає зварювальний апарат. Вся ця інформація і навіть більше є в інструкції. Я вам кожного відео кажу, що її треба читати і буду продовжувати це робити, оскільки це дійсно важливо і для вас, і для інструменту, і в цілому для всіх несе лише добро. Пишіть свої враження в коментарях по цим зварювальним апаратам. Можливо, хтось вже встиг протестувати. І пишіть, як нам їх протестувати, що нам поварити, де, як, в яких умовах, на якому струмі, можливо, підключити латер. До речі, про латер вони обидва можуть працювати в мережах від 160 вольт, що дає нам можливість брати його з собою на роботи усюди, де така нестабільна мережа. Такі знову села, дачі, гаражні кооперативи і так далі, і так далі, і так далі. Напишіть нам, що зробити, і ми це зробимо. Запросимо хлопчину, який їх розробляв, і він буде нам допомагати відповідати на питання, які напишете ви під цим відео. Посилання на обидва ці зварювальні апарати і на мій улюблений ніж є в описі під цим відео. На цьому від мене все. Як завжди, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, донайте на ЗСУ. Все буде Україна!